із запасних. А тим часом у нас Говерла знову проводить свою атаку. Знову через Трухіна, який активно розпочинає у нас перший тайм. Металіст поки що ось так другим темпом намагається діяти. Дуже складно Металісту ось в перших 7 хвилин вийти навіть за свою половину поля. Павло Ксюанс повернувся допомагати своїм партнерам. Для нього це звична справа. Папа Гує, як же зараз необачно зіграв. Шарпар! 1-0 забиває В'ячеслав Шарпар клубові, з яким у нього контракт, не святкує. Не святкує, за це йому окремий плюс в плані, ну, не те, щоб фейерплей, але ставлення до клубу. Ну, а Папа Гує, якого ми, ну, не те, щоб розхвалювали, але відзначали, наскільки він надійно діяв на перших хвилинах, зараз авантюрно, справді авантюрно зіграв, прибирав під себе навіщо. Колись, кілька років тому, дуже часто Папа Гує обігрував своїх нападників протилежної команди. Потім на якийсь час він це не робив. І ось зараз знову помилка. Ну і віддаємо, звичайно, належне Шарпару, який і відібрав м'яч. І ось подивіться, побіг до кінця, встиг. Горяїнов заборився із виходом і відкриває рахунок. 1-0, досить несподівано. Якщо говорити до стартового свистка, Говорло виходить вперед. Але якщо подивитися на старт цього матчу, то активніша команда В'ячеслава Грозного розпочала цей поєдинок. Ну і кому, як не Шарпару, знати манеру гри Папи Гує? Зрозуміло, що не одне тренування він провів разом із сенегальським оборонцем.